Преса рясніє заголовками про чергову хвилю світової кризи. Нібито підприємства вже урізують зарплати і скорочують персонал. Однак грамотні управлінці в такій ситуації діють навпаки. Вони збільшують мотивацію своїх співробітників. Про незвичний бізнес-план однієї з міжнародних компаній дивіться далі. Фінансова криза означає скорочення робочих місць, тому все більше українців шукають додаткового підробітку. Один з популярних варіантів – робота консультантом у компанії мережевого маркетингу на кшталт Oriflame. З компанією співпрацює понад 3 мільйони 600 тисяч людей у всьому світі. Поновлена система компенсації для консультантів, яку презентував у Києві сам генеральний директор Магнус Бренстром, включатиме нові програми лояльності, розширену систему знижок, а також бонуси і подарунки. Зараз є більше, краще можливість заробляти хороші доходи. И действительно, возможно, тоже сделать свою карьеру, стать независимым предпринимателем. Мы добавили несколько бонусов, и мы их тоже сделали лучше. У компанії сподіваються, такий бізнес-план дозволить підтримати і збільшити обсяги продажів. А відповідно, консультанти Oriflame з країн Балтії та СНД зможуть цього року заробити більше. За попередніми підрахунками, на 50 мільйонів євро.